Понад 1500 учнів не вийшли на навчання після канікул у Вишневому, це під Києвом. Їхні батьки вирішили оголосити страйк. У чому проблема, дізнавалася Ольга Клюєва. Старий корпус школи, побудований у 60-ті роки і розрахований на 340 учнів, щодня приймає понад 1500 дітей. Навчання в три зміни. Взимку частина дітей йде до школи, коли сонце вже сідає. Второй урок уже начинает темнеть, 7:30 заканчиваем и идем домой. Я не могу уже делать уроки нормально, я хочу спать. Під клас віддали навіть директорський кабінет, але школа не гумова. Непристосовані класні кімнати, порушення санітарних норм. Щоб достоятися в черзі до вбиральні, перерви не вистачає. У нас дуже коротка перерва, і ми не можемо встигнути в туалет сходити. Понад 5 років батьки боролися за початок будівництва нового корпусу. Влаштовували акції протесту і навіть дороги перекривали. І нову школу таки звели, але тепер інша біда. Вже другий рік навчальний корпус не можуть ввести в експлуатацію. Нам обіцяли, що 13 січня після канікул ми вже вийдемо навчатися в цю школу. Але так сталося, що 8 січня ми зателефонували в область і нам сказали, що навіть ще не подали документи до ДАБІ. Тому нас це обурило і ми вирішили, що ми будемо страйкувати, дітей не пустимо до старої школи, але терпіння наше вже закінчилося. У новому приміщенні майже все готово. Батареї теплі, світло підведене, водопостачання працює. Навіть парти, локери та обладнання для спортзалу завезли. Втім, попри обіцянки відкритися після канікул, дітей у нові класи досі не пускають. Підрядник запевняє, що може відкрити новий просторий корпус хоч завтра. Але все гальмує паперовий бар'єр. Документи на отримання сертифікату департамент здав уже. Тобто процес вводу в експлуатацію цього об'єкту вже пішов. Тобто ми практично всі роботи виконали. Зараз ходимо просто, моємо, підкрашуємо, підбілюємо. Фактично школа готова. Обурені батьки, які стомилися роками чекати, сьогодні не пустили дітей до школи і влаштували незвичну акцію з вимогою дозволити навчання в новому корпусі. Ми хочемо, щоб діти, скажімо, нащедрували на школу, щедрувати, колядувати на совість чиновникам, на відкриття школи. Вийди, вийди, Господи, помилися на пошару. Посадовці пообіцяли відкрити новий корпус вже у лютому. Наразі до приміщення завозять обладнання для кабінетів фізики та хімії. Ольга Клюєва, Вячеслав Фролов, телеканал «Інтер».